Про підготовку наших спортсменів до Олімпіади далі буду говорити з Вадимом Гуцайтом, президентом Національного олімпійського комітету України. Він з нами на зв'язку. Я рада вас вітати. Слава Україні! Героям слава! Я теж вас рада вітати. Дякую, що піднімаєте нашу олімпійську тему. Так, і от перше, що хочу розпитати, 140 спортсменів будуть представляти Україну на Олімпіаді. В яких саме дисциплінах? Так, ми вибрали 124 ліцензії, 140 спортсменів і спортсменок будуть представляти під час повномасштабної війни Україну на Олімпійських іграх. Це реально крутий результат, і за це я хочу подякувати всім тренерам, всім спортсменам, всім тим, хто зробили все можливості, щоб тренувалися. А головне подякувати нашим Збройним силам, що тільки завдяки нашим Збройним силам наші спортсмени будуть представляти Україну на Олімпійських іграх. Ви знаєте, майже в багатьох видах спорту ми будемо представляти Україну на Олімпійських іграх. З 26 видах спорту, 32, які будуть приймати участь в Олімпіаді, будуть наші спортсмени. І це реально, я вважаю, круто, тому що коли ви зараз показали, як плавають, тренуються наші спортсмени, більшість часу вони проводять за кордоном, як і Олександр Желтяков. Після прильоту він був там, і після прильоту вони теж тренуються. Зараз до Олімпійських ігор в багатьох випадках наші спортсмени тренуються за кордоном. Коли був приліт, я поїхав в цей басейн, бачив, що відбувається, як відбувається, і так по всій країні. Ми знаємо, що, на жаль, вже більше 500 спортивних об'єктів ми втратили під час війни, зруйновані повністю або частково, але все рівно. Все рівно ми йдемо до Олімпійських ігор, все рівно команда тренується, і будемо сподіватися, що гідно представимо Україну на Олімпійських іграх. Навіть не сумніваюсь, що переможуть. Але тим не менше, аналітики різних компаній ще до старту Олімпійських ігор роблять різні прогнози, яка країна та яку медаль може отримати. Пане Вадиме, ви не забобонний? Не боїтеся зурочити? Тому що я хочу розпитати, а які ваші прогнози, чи можуть наші спортсмени взяти золото? Ви знаєте, головне, вже перемога є, що Україна буде представлена на Олімпійських іграх. Що наш прапор буде на відкритті, що весь світ побачить, що Україна є, була і буде. І це головне. Тому що в багатьох країнах вже не думали, що нас побачать, але все ж таки, завдяки нашим Збройним силам, ми там будемо. Щодо забобонів, ви знаєте, я вірю в кожного спортсмена. Я вірю, наприклад, і в футбольну команду, яка буде перший раз за всю історію незалежної нашої України, буде приймати участь в Олімпійських іграх. Я вірю в кожного борця, як в борчиню, дзюдоїста, фехтувальника. Тому, знаєте, скільки буде шансів, я впевнений, що наші спортсмени будуть боротися до кінця за нагороду. Якщо не вийде, то все рівно це наші українці, і я постійно кажу, що наші спортсмени їх потрібно підтримувати не тільки після перемоги, а й після поразки. Вони вже молодці, що вони потрапили на Олімпійські ігри і представляють Україну. Я так розумію, що причина, що не вірили про участь української збірної через те, що зруйновано дуже багато спортивної інфраструктури. До речі, який відсоток і де ж саме вдалося нашим спортсменам підготуватися? Залишилось ще декілька олімпійських баз, де наші спортсмени тренуються, і вони з першого дня війни тут перебували. Я з першого дня не називав, де вони тренуються, і зараз не буду називати, тому що, ну, з безпеки це питання. Більшість зараз вже поїхали за кордон, тренуються за кордоном. Як, наприклад, Ярослава Могучих, до того, як вона поставила світовий рекорд, вона тренувала за кордоном, і після цього рекорду ми з нею розмовляли, і з тренерою Тетяною Степановою. Вони сказали, що вони повертаються, де вони тренуються до Олімпійських ігор. Зараз вже декілька днів залишилось до відкриття Олімпійських ігор, і кожен спортсмен, кожна спортсменка, кожна команда і кожен тренер знає, що робити, як робити і де тренуватися. Тому ми тільки зробили всі умови для того, щоб це відбулося, щоб у них було спокійне тренування, одягли команду, вони все отримали. І зараз вже тільки будемо очікувати їх на стартах. В
все зробили, і я так розумію, МОК зробив все, щоб надати докази про російських спортсменів, які підтримують війну. А що це за докази і яка реакція? Знаєте, з першого дня війни, як розпочалась війна, була поставлена задача президентом України, щоб російських і білоруських спортсменів не було на Олімпійських іграх. І ми над цим кожного дня працювали. Національний Олімпійський комітет, Міністерство молоді та спорту, всі наші топові спортсмени, всі наші федерації, ми всі разом збирали всі докази. Ми зверталися до всіх міжнародних федерацій. Я кожного дня телефонував президентам всіх світових федерацій. Я спілкувався з Міжнародним Олімпійським комітетом. Тому що завдяки Міжнародному Олімпійському комітету перший рік взагалі росіян і білорусів не було на жодних змаганнях. На жаль, 26-го, якщо не помиляюсь, березня 2023 року вже були змінені ці рекомендації. Але ті докази, які ми збирали за цей рік, ми надіслали в Міжнародний Олімпійський комітет, ми надіслали у всі міжнародні федерації. На жаль, в деяких видах спорту їх допустили росіяни білорусів. Коли була змінена рекомендація, то в тих рекомендаціях було прописано те, що ми і пропонували Міжнародному Олімпійському комітету, що всі спортсмени з Росії і Білорусі, вони підтримують війну. Вони знаходяться на бюджетному фінансуванні цих країн. Вони знаходяться в спортивних клубах ЦСКА і Динамо. І в цих рекомендаціях це все було прописано. Міжнародний Олімпійський комітет створив комісію з трьох людей, які розглядали, хто підтримує, хто не підтримує, і розглядали всі ті листи, які ми надсилали від Національного Олімпійського комітету разом з міністерством, всі докази, що вони всі підтримують цю агресію. І дякуючи Міжнародному Олімпійському комітету, і дякуючи потужним федераціям, наприклад, як легка атлетика Себастьян Коу, зимових видів спорту, і кёрлінг, і біатлон, які взагалі не допустили, щоб ви уявляли, легка атлетика – це найбільше вид спорту, де будуть представляти всі країни на Олімпійських іграх, Росії взагалі не буде. І зараз ми бачимо, вже після того, як ми працювали ці два роки з початку війни, в багатьох видах спорту Росії не допустили до участі від Олімпійських ігор. В багатьох видах спорту вони вже відмовились від участі в Олімпійських іграх, тому що їм запропонували тільки як нейтральним атлетам приїжджати на Олімпійські ігри і виступати тим, яким нададуть можливість ліцензії. Вони відмовились їхати без прапору, без своїх там якихось символік, без гімну. Тому на сьогоднішній день приблизно 20-19 спортсменів, які ще мають можливості приймати участь в Олімпійські ігри. Тому що на останнім тижні боротьба, дзюдо, вони взагалі відмовились від участі в Олімпійських іграх. Декілька тенісістів вже відмовились. Я все ж таки сподіваюся, що вони майже всі відмовляться, і Олімпійські ігри сподіваюсь, будуть. Я теж сподіваюся. А найбільше сподіваюся, що наші олімпійці з золотом, сріблом повернуться додому. Я вам дякую, пане Вадиме, за що брали участь в нашому ефірі і за вашу роботу. Це був Вадим Гуцайт, президент Національного Олімпійського комітету України.